розвиток інклюзії. У Львові провели свято у колі друзів для осіб з інвалідністю та тих, хто про них дбає. Карантин та самоізоляція позбавили нас живого спілкування та зустрічей. Та чи не найбільше вони нашкодили тим, хто залишився наодинці з життєвими труднощами. Наше свято – це продовження якби розвитку інклюзії в нашому місті, який трошки призупинився в часі карантину. Ми хочемо то подолати ту стигму, що діти з інвалідністю потребують тільки виплат і, наприклад, підгузників, як багато хто вважає. Насправді вони мають потребу в дружбі, стосунках, прогулянках, усмішках, танцях. І ми хочемо таким чином і дати силу батькам зрозуміти це, бо деякі батьки так само вже закриваються від того неприйняття. Діткам треба і дорослим, які постійно сидять в хаті, їм треба спілкуватися, бути в соціумі. А здорові люди не завжди їх сприймають, вони їх більшості бояться, і таким діткам вони теж хочуть уваги, що про них хтось пам'ятає, хтось про них піклується. Андріана – мати двох дітей з ДЦП. Сьогодні з донькою теж долучилися до дійства. Колись, розповідає, звернулася до соціального центру, бо потребувала підтримки. А зараз і сама планує стати частиною їхнього колективу та допомагати сім'ям, у яких є дітки з інвалідністю. Звісно, тут треба працювати з усією сім'єю, не тільки з дітьми, а всі мають бути задіяні. Ну, я вдячна людям, які допомогли і допомагають і нашій сім'ї, і іншим дітям. І по можливості хочеться долучитися і мені. Додамо, що у Львові є близько 3000 сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Соціальні центри здебільшого ж опікуються тими, хто опинився у складних життєвих обставинах. Таких у місті близько 450. Ірина Ткачук, Мирослав Пархомик. Правда тут. Львів.